Есть. Есть. Короче, я снимаю видео. Шо? Я понял, где ты видео снимаю. Видео снимаю. Короче, я приехала в село. Короче, ну тут хорошо жгли. Короче, як сказать, от я пожарив окорочок, а потом поїм, коли остине. Фіга себе, земля вже стала. Просто тільки що нам, короче, тут. Я приїхав в село, одів старі кеди. Зараз буду бутерброди їсти. Короче.